В той день, коли я приїхала на Майдан сюди, я мала бути в Росії. Тобто йому було неприємно через будь-які згадування того, що його донька росте українкою. До повномасштабки я займалася зоологією, кажанами, була студенткою Еразмуса. Тепер це фото на моєму військовому квитку. Якщо дуже довго пресувати людей певними наративами, якщо дуже довго їх лякати, то вони стають потворами. Те, що з ними сталося, це те, що вони дозволили, щоб з ними сталося. А ми, українці, ми не дозволяємо собі стати потворами. Я вообще не люблю, когда мне говорится, что делать, что не делать. Тому то суть, що я роблю те, що мені кажуть робити. Не, ну да, ну тебя это прикалывает. Ну да, меня ирония. прикалывает война, да, мне очень прикольно. Да, мне... Кайфую от войны. Да. Мені трохи лячно зараз, тому що я намагаюся перенестись туди назад на 9 років і згадати, як я прийшла сюди. З мого точки зору, зовсім маленькою дівчинкою, мені було 21. Спочатку я слідкувала за Майданом через екран телевізора, комп'ютера. Потім я виходила на Харківський Майдан після того, як тут загинув Нігоян. Це було для мене поштовхом. Сюди я приїхала, тому що почалися масові напади на майданівців. Просто я в Харкові робила плакат «Всі на Київ», а потім така подумала, чого я роблю цей плакат, а сама не їду. І просто з автомайданом прибула сюди. Тоді я ще не могла навіть подумати, що я можу приймати якусь там суперактивну участь. Я приїхала для того, щоб в підпільному госпіталі чергувати, працювати. По ітогу навіть потрапила на просто фармацевтичний склад, який тут був поруч, просто тому що він був поруч і там були потрібні люди. Хлопці тоді, з якими я була знайома і з якими я приїхала, вони саме пішли на барикади. У них там свої історії, дехто травмувався, один мій знайомий там загинув, у когось все окей. У мене тоді не було, саме як у дівчини, не було жодної думки, що мені варто йти на барикади. І, звісно, що всі казали там, дівчата, йдіть нахуй звідти. Зараз я служу в ЗСУ. Звісно, там теж є проблеми зі ставленням до дівчат. Але зараз вже в мене немає такої думки всередині, що, мені не варто щось робити, тому що я дівчина. Це, мабуть, мій найбільший здобуток за останні 9 років. Я приїхала сюди якраз вранці Чорного четверга. І тут вже були мої друзі. Когось я привезла з собою. Саме тут я побачила, як люди пішли в атаку на Інститутську. Саме тут знизу проносили перше мертве тіло, яке я побачила. Це була людина, накрита українським прапором закривавленим. Його несли в госпіталь. І саме отут, в будинку профспілок, я піднялася нагору і побачила беркутів, які стояли шеренгою біля барикади. Я була просто над ними у вікні, і це було супер стрьомно. Потім я дізналася, що
в будинку профспілок, в який я тоді заходила, заживо згоріли люди. Дуже через багато років я взагалі усвідомила, наскільки важким був Майдан, наскільки сильно люди попереднього від мене покоління в нього вклалися. І зараз, через 9 років тут, я відчуваю, що тепер моє покоління – це ті люди, які мають вкладатися і, на жаль, віддавати свій максимум для того, щоб те, що почалося тут на Майдані, а саме новітня Україна, вільна від Росії, щоб це дійсно сталося. Звісно, що не кожна людина здатна переломити хід історії. Дехто кладе своє життя в цій боротьбі, дехто травмується, дехто зневіряється. Те, що було тут протягом кількох місяців в мініатюрі, зараз зачепило всю країну. І з одного боку мені дуже жаль, з іншого боку я рада, що зараз, як мені здається, немає такої людини в Україні, яка не була б залучена в нашу боротьбу. Це мене підтримує. Це дає мені змогу кожного ранку вставати і робити щось. Я тут на Майдані на все дивлюся, і у мене як подвійна експозиція з тим, яким воно було тоді. От я дивлюся на новий будинок профспілок, а бачу старий, чорний, з рожевими п'ятнами. Ну і я стараюся це тримати. Я спеціально цей другий шар собі в голові весь час повертаю, тому що це моя історія. І навіть якщо це сталося 9 років тому, я все одно намагаюся ці спогади тримати живими. Бо я бачу, як навколо мене стають там соціально активними, дорослими люди, які не пам'ятають Майдан, які були дітьми. І тому мені дуже важливо бути частиною живої історії, розказувати про це. Тому що те, що ще сьогодні було на кінчиках пальців, воно для тих, хто його не бачили, воно не існує. Тому для мене дуже важливо це кожен раз собі повертати. Коли я приїжджала з дітьми, зі своїми учнями і ученицями до Києва, я завжди їх приводила на Майдан і жартувала, що я як бабка-фронтовичка, яка тут розказує: «О, тут було то, тут було сьо». От, тепер, здравствуйте, я колись дійсно буду бабка-фронтовичка. Таке життя, таке життя. Мені подобається цей монумент, якщо можна це так назвати, ці металеві скульптури, тому що тут немає начебто окремої конкретної персоналії. Тут видно саме натовп в хорошому сенсі цього слова. Видно людей, які стоять плече до плеча. І це дійсно передає дух Майдану, тому що це був великий мурашник, і кожен і кожна робили те, що можуть найкраще. Це, в принципі, те, що також відбувається зараз в масштабах країни. Люди в армії точно так само зустрічаються, стають плече до плеча з абсолютно різним бекграундом. І всі стараються знайти свій максимум, те, що вони можуть. Саме тому я повернулася сюди з Бельгії,
Саме тому інші люди повертаються з-за кордону. Саме тому цивільні професії і починають все з нуля в армії. Моя думка про Росію змінювалася впродовж життя. Сформована вона була частково тим, що мій батько росіянин. І причому він такий прям росіянин, прям ух. Зараз він виправдовує для себе дії своєї країни. Тому у мене з ним зараз немає контакту. Коли я була маленька, я з 5 років їздила в Росію майже кожного літа проводити час з батьком. Спочатку у мене було відчуття, що це країна більш багата, з більш славетною історією, з більшою кількістю ресурсів. Частина з цього справдилася. В сенсі, Рашка дійсно має нафту, дійсно має ресурси. Щодо того, чи ця країна більш багата, зараз я розумію, що я бачила здебільшого великі міста, типу Москви, і я думала, що вся Росія така. Насправді, потім вже поїздивши по різних частинах, там Далекий Схід, Північ, Заполяр'я, там трошки центру, я побачила, що в середньому рівень життя росіянина, він нижчий, ніж рівень життя українця чи українки. Тобто там дуже концентровані багатства в так званих столицях, там Москва, Санкт-Петербург, і дуже концентровані в руках певних людей. Щодо історії славетної, то там є культ імперськості, і це очевидно. Це очевидно навіть з того, як комунікують, не знаю, як комунікують в метро, які шрифти використовуються у зверненнях, соціальній рекламі. Це реально навіть по візуальному такому, по візуальному такому вайбу воно зчитується, що Росія весь час апелює саме до своєї імперської такої ролі. Тобто навіть не до радянської, а от саме до імперської. Це зчитувалося і в тому, як зі мною батько говорив, коли він говорив зі мною на якісь такі політичні теми. Тобто, я пам'ятаю, там було кілька таких прям сварок у мене з батьком. Він взагалі людина спокійна, інтелігентна, але от коли саме доходить до політики, тут просто ще ховайся в жито. Я пам'ятаю, як коли я була маленька, років 12, я просто щось розказувала таке собі ой, а ми в школі читали Тараса Шевченка. І батя такий, а Пушкіна ви читали в школі? Я кажу, та ні, ще не читали. Він такий, а треба читати Пушкіна. І я така, що це за тиск? Я не знала тоді таких слів, але мені реально просто стало неприємно, що він мені пхає свого Пушкіна. І чисто на принципі я заховалася під ліжко спочатку. Вони мене звідти починали діставати, потім це було в таборі літньому, і я звідти вбігла в ліс, в нічний. Тобто мій батько так мене задрочив своїм йованим Пушкіним, що його дитина, 12-річна, втекла в нічний ліс. Я коли зараз про це думаю, у мене просто мозок зривається. Наскільки треба бути дивним для того, щоб свою дитину рідну довести до того, що вона від тебе втекла в ліс нічний. Це просто епік. І друга сварка теж була в літньому цьому ж таборі. Вже багато років після того. Вона просто почалася з того, що він сказав на Україні. А я сказала, батьку, пробачте, але ж в Україну. І відтоді я отримала годинну, і я не жартую, годинну лекцію про те, як Україну створив Ленін. Я тоді просто для себе так поставила галочку, окей, мій батько трошки крейзі по цій темі,
Типу, цю тему краще не чіпати. Тобто йому було неприємно через будь-які згадування того, що його донька росте українкою. Коли я приїхала на Майдан, то я йому про це написала, тому що я мала тоді якраз їхати в Санкт-Петербург, прости Господі, тому що я вчилася тоді в університеті. Вважалося, що якість навчання в Санкт-Петербурзі краща, ніж в Харкові чи Києві. Це насправді, частково так, частково ні, тому що я за фахом біологиня, я вивчала зоологію, і в процесі вивчення зоології дуже важливо працювати з колекціями. І саме зоологічні колекції, там черепів, тушок, всяких там шкур, вони дійсно в Санкт-Петербурзі були кращі, ніж там в Харкові чи Києві. Просто тому, що Рашка весь час це вивозить до себе і акумулює. Але сучасна наука, вона вже давно пішла набагато далі від того, що ти крутіший зоолог тільки тому, що в тебе є якась шкурка. Зараз вже набагато більше цінуються саме когнітивні аспекти роботи, тобто наскільки добре ти вмієш працювати з даними, наскільки ти добре плануєш твоє дослідження. Тобто, по факту, я не вважаю зараз, що саме навчання в Пітері було краще, ніж навчання в Харкові чи в Києві. А в порівнянні з міжнародною цією інтернаціональною магістратурою так і зовсім, воно там і поруч не стояло. Anyways, в той день, коли я приїхала на Майдан сюди, я мала бути в Росії. І саме тому я повідомила батьку, що я тут, тому що він же очікував, що я там перейду на російський номер і там щось йому відповім чи подзвоню. І, звісно, що він висадився. Він сказав, що мене не повинно тут бути, що тут бандерівці фашисти, і що він тоді таке пророцтво видав. Країну очікує неофашизм і сотні тисяч трупів, а також жаль тих, хто не встиг померти вчасно. Я коли це почула, я подумала, батя зовсім тютю. На жаль, те, що він сказав, справдилося, але в його країні. Не в моїй. Тобто вже тоді люди в Росії були настільки готові до цієї війни, настільки націлені на це, що мій рідний батько, він з такою впевненістю про це казав. Ще перед початком пандемії я поїхала в Краків, і під Краковом є музей-меморіал Аушвіц. Я поїхала туди, в перший Аушвіц, навіть не в другий. Перший він так ще більш-менш цивільно виглядає, тому що це саме будиночки, а не коровники такі. Менше з тим. Я, коли туди потрапила, я там читала те, що написано на стендах, читала про історії в'язнів, ходила, дивилася по території. І я задавала собі питання, навіщо я взагалі прийшла на територію концтабору? Я відповіла собі так, що я намагалася зрозуміти, як це взагалі сталося. Тобто, як сталося, що одні люди системно, холоднокровно, з почуттям власної правди, з почуттям того, що вони мають рацію в цьому питанні, принижують, катують, вбивають інших людей. Намагалася поставити себе на місце в'язня концтабору, уявити, як це. Я намагалася поставити себе на місце людини, яка організовувала концтабір, яка слідкувала за в'язнями. І дуже багато вчинків, які були описані в історіях людей саме в'язнів, я їх могла зрозуміти.
якими б дивними вони не були. Наприклад, історія там, 2 жінок, які дружили між собою, і одну з них внесли в списки на страту, іншу ні. І коли ці списки зачитали і розділили ці 2 натовпи, та жінка, яка мала залишитись живою, вона сказала: ні, це якась помилка, я маю бути з нею. І вона пішла в той натовп, який йшов на смерть, щоб загинути разом зі своєю близькою людиною. Тобто, здавалося б, це абсолютно нелогічний вчинок, але я розумію. Але я не могла зрозуміти людей, що створили концтабір. Я дуже сильно намагалася. Я прям всі сили на це витратила. І я не могла зрозуміти. І це було те, що я звідти винесла. Що, слава Богу, я не можу зрозуміти цих людей. А росіяни змогли б. І це, на жаль, не про людську природу, не про те, що там росіяни якісь, від початку не такі, або там німці були від початку не такі. Просто, якщо дуже довго пресувати людей певними наративами, якщо дуже довго їх лякати, то вони стають потворами. Те, що з ними сталося, це те, що вони дозволили, щоб з ними сталося. А ми, українці, ми не дозволяємо собі стати потворами. І це, на жаль, зараз пов'язано з тим, що нам треба боротися, треба робити те, що нам зовсім не хочеться. Я ніколи не могла собі уявити, що мені реально доведеться в житті, можливо, вбивати когось. Зараз я максимально близька до цього. Та він. Він був працівником залізниці, і зараз його ім'ям названо потяг. Я пам'ятаю, що коли я влітку їхала з Харкова, то чула на вокзалі, десь в Києві вночі ім'я свого знайомого, назву поїзда. Якось мені поталанило зустріти режисера Олега Сенцова, який на початку війни мобілізувався в ТРО. Я спитала його, що його тримало в найважчі моменти в полоні, що ним рухає зараз, коли він людина зі світовим ім'ям, маючи всі можливості виїхати. Він служить у війську, і він сказав, що пацани б не зрозуміли, якби він не продовжив. І він мав на увазі саме своїх знайомих, які загинули на Майдані. Для себе я би сказала, що я би сама себе не зрозуміла, якби я не продовжувала.
Тому що от саме тут, там, де стоять от копські тачки зараз, була барикада, до якої присунувся Майдан тоді, в четвер, 20 лютого. І за нею були шини, горіли, був дим. Нічого не було зрозуміло. Було чутно вибухи, було чутно кулі. І всі, хто там знаходились на цій барикаді, писали собі на руці свої дані для того, щоб, якщо що, їх опізнали. І ще тоді я відчула, зрозуміла, що не так страшно померти, як страшно відступитися. Втратити те, що виборене. І це якісь такі поняття абстрактні, типу, от що виборено, да? Безпека. Я хочу, щоб люди моєї країни були в безпеці. Дуже важко на себе цю відповідальність класти, тому що кожна людина, одна людина, вона не може змінити там все. Але як було на Майдані, я як крапля, а нас океан. Ми просто зробимо це. Прийшла дівчинка маленька з мамою, і я почула, як мама каже, тут на площі було дуже-дуже багато людей. Вона зараз витирає також сніг з якогось зображення і щось доньці показує. Хочу показати одне фото. Спочатку покажу свій військовий, бо на ньому фото, яке я робила в Брюсселі, в фотоапараті, для того, щоб у мене були фотографії для документів. Я його робила 2 роки тому, перед тим, як їхати на острів Реюньйон, що знаходиться в Індійському океані. Це таке було моє життя до повномасштабки. Я займалася зоологією, кажанами, була студенткою Еразмуса, але вже тоді відчувалось, що цю магістратуру я можу не закінчити. І так воно і сталося. Тепер це фото на моєму військовому квитку. А інше фото, яке я хотіла показати, у мене є друзі, у мене є багато друзів, але у мене є конкретно 2. Один – це мій якраз однокурсник з біофака. Це мій найдавніший, мабуть, друг, з яким я близько спілкуюсь. Ми познайомились на першому курсі університету у 2009-му. Боже, це так давно, це ужас як давно. І друга людина – це знову-таки студент колишній біофаку, з яким я зустрічалася якраз перед Майданом, під час Майдану. Він також кажанами займається, Саньок. І коли був Майдан, я сюди приїхала, в принципі, якраз до Саші. І ніч того четверга ми провели тут, в Палаці Жовтневому. Перед цим стояли, тут дивилися на Майдан з цього балкончика. І Саня тоді вважав, що моя доля як жінки – це отам в Михайлівському соборі годувати з ложечки поранених. Це дуже важлива задача – годувати з ложечки поранених, я це дуже поважаю. Проте я не вважаю, що це якась гендерно обумовлена задача. І тоді, коли ми з Сашком були тут, ця третя людина з фото, яке я покажу, Льоша, він взагалі дотримувався таких майже антимайданських поглядів. Тобто він не розумів Майдан, він думав, що це надто радикально. А зараз
От у нас є традиція робити втрьох фото, яка зародилася ще в 13-му році. От. І оце фото ми зробили вчора. Хлопці зараз служать в інших частинах, ніж я. Такі різні військові з різним досвідом. Все ще разом, можна сказати, але зовсім по-різному. І я дуже радію, що в суспільстві у нас потихесеньку змінюється ставлення до жінок військових. Я дуже рада, що в тому підрозділі, в якому я служу, до жінок ставлення адекватне, що наш головний сержант, пан Маркус, відстоює право кожної жінки бути в нашому підрозділі, не дивлячись на те, що можуть казати там окремі люди високого статусу. Я рада, що пан Маркус комунікується в кожному інтерв'ю, і за кожен рекомендаційний лист, який ми відправляємо на особу жіночого полу, на будь-які посади, не тільки там кухар, швець, але й на гранатометниць, на цих стрілкінь, лікарів бойових. От я дуже рада, що в нашій тепер же бригаді жінок багато, в тому числі на високих посадах. І мені дуже приємно бачити, як в українській армії зароджується щось таке, чого не було під час Майдану. Зароджується нова армія, нове бачення. І мені дуже приємно брати в цьому участь. У нас з Сашком тоді був науковий керівник, такий пан Антон. І наш науковий керівник був недовольний те, що ми з Саньком тут на Майдані, значить, прохлаждаємося. Він казав, що, це зрозуміло, що, Майдан виграє, тому що колесо історії крутиться, з цим нічого не зробиш. Але, хто, буде крутить то колесо? Мене вкурлюють і зараз, і тоді отакі люди, які кажуть, та нам пофігу на те, що там мобілізують ще 100-500 чмонь, цих мобіків російських, Ми взяли Херсон, ми візьмемо все. Чувак, ти, з дивану встаєш, щоб щось собі взяти? Мені дуже не подобається, коли люди намагаються відсидітися в сторонці. Мені дуже не подобається, коли люди намагаються собі приписати чиїсь чужі заслуги. Туди ж відносяться і срачі щодо того, кому постити каву, а кому не постити. Що почувати українцям за кордоном, а що не почувати. Мені здається, що люди, у яких вистачає сил на срачі в інтернеті щодо того, кому що робити, мають спитати себе, а звідки в мене стільки дохуя часу? Якось так. Нас вчора на Кирилівській пропустили без черги. Чому? Тому що я військова. А для військових там без черги? Я підійшла там до гест-ліст. Ніхто не хоче сваритися з військовим. Ні. Я підійшла до гест-ліст, і я спитала, скажіть, будь ласка, а у вас є якісь пільги для військових? І вони такі, а у нас є якісь пільги для військових? Дівчина, яка там всім управляла, вона сказала, так, звісно, підходьте. Я кажу, у мене там ще є людина з 93-ї, на яку ви зараз збираєте, і ще мій брат. І вона така, ведіть, всіх своїх ведіть. І ми такі чик-чик-чик пройшли без черги. Але по чесноку ми задонатили теж на 93-ю. Як, Нікіта нічого не донатив? Я також, до речі, я ж пройшов по гест-лісту, як колишній працівник, але я також задонатив, тому що... Я закинул потом сдачу, когда уходил. Да? С бухла. Молодець. З молока. С бухла. Мене армія дійсно виховує. І в плані самодисципліни, і в плані режиму дня.
І в плані того, що ну, типу, я прокидаюся зранку, і я думаю не про те, щоб типу, як зробити собі комфортно там і типу класно, і як там спіймати якесь натхнення. А я просто, типу, стою з ліжка, одягаюсь і пиздую хуячить. Ну, типу, це для мене дуже таке свіже відкриття. Що, типу, просто треба хуячити. Факт. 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 Я Ну, з тобою солідарен, як з жінкою. Ну, тобто я часто можу там, не знаю, не нафарбуватись, не розчесатись, не поїсти, не вмитися навіть. Ну, типу, було таке, що я просто одягаю на своє брудне тіло, коротше, одяг, іду так, сніжок зачерпую, так по їбучки розтираю і така приходжу на роботку, і така роблю роботку. мне для этого не нужна армия. Молодець. Вот. Вітаю. Типа разъебался одну секунду. Ну, да. Как бы... А вставать с утра, умываться снегом... Не знаю, я вообще не люблю, когда мне говорится, что делать, что не делать там. Не, ну ты бунтарь тогда. Как бы, это поэтому формат армии мне что-то не очень заходит. Ні, так тому Ну, той типа- суть. Тому той суть, що я роблю те, що мені кажуть робити. Не, ну да, ну тебя это прикалывает. Типа, это хорошо. Це тому і приколює, що це не приколює, і тому приколює, Ну, це тому вже що вообще це шлях какая-то до жорстка. Ну да, типа, меня мета-ирония. прикалывает война, да, мне очень прикольно. Да, мне... Кайфую от войны. Да, я люблю смерть. Ну, там Запах напалу. те, чим я займаюсь, це ну, типу, напряму не пов'язано поки що зі смертю. Тобто у нас поки що підрозділ не виходив типу, на бойові, ми ще не оформлювали 300-х, 200-х, не спілкувалися з родичами. Типу, ну, це все ще попереду. О, жесть. У нас зараз інший момент. Ну, типу, це дуже схоже насправді на те, як ми працювали з волонтерством там, Київ Прайду, Харків Прайду. У нас зараз набір людей, типу, їхня підготовка, бойове злагодження, і після цього будуть, типу, виїзди. Ти тут ще довго будеш Та я Ти маю ж- поїхати сьогодні? або сьогодні ввечері, або завтра вранці. І мені ще треба це знайти. Мені ще треба знайти або Блаблакар, або що, тому що, ну, я дуже довго думала, що я знайду, типу, ну, когось з моїх колег, що хтось буде їхати після вихідних у Києві. Але щось, коротше, ну, мої колеги просто зараз поїхали, багато з них в Німеччину на штабні навчання. Тому мій цей соціальний граф звузився. І я поки що не знаю, як я потраплю назад. От дивіться, я випрошую у нього отаке худі. Я просила раза два, здається, особисто. Напиши казала, хазяйці «Яша, мерчу». мені потрібно таке, ти мене морозиш. Просто співзасновниця Харків Прайду служить у війську і немає худі від Харків Прайду. Як це? Як це? Ну воно не мілітарі. Ми ж не хочемо, щоб тебе підстрілили через веселку. Ну і що? В сенсі, хто мене підстрілить через веселку? Термокружку теж мені надаєш. Термокружка була. Буде? Там. А в мене тільки цей шеврон від ЛГБТ мілітарі. Тобі треба таку камуфляжну форму, піксель, але веселковий. Знаєш, я як тільки собі це уявила, у мене одразу почалися якісь ці. Це як це називається, попередження про світло в фільмах, типу, поняв це? Початок епілепсії. Майже готовий. Я не готова, я хочу лягти на підлогу і нікуди не можна робити. Добре. Тоді твій ноутбук залишиться так, назавжди. Ну просто усвідом, що те, що треба зробити, це треба зробити в будь-якому разі. І твої думки про те, що це незручно, вони більш незручні, ніж сама справа. Головне піти. Клас. Ти виглядаєш як бойовий гей. Ти хочеться, що тобі автомат такий веселковий. Ну, типу, це ж виглядає як балістичні окуляри. Вони балістичні чи вони просто? Та ні, ну тобто, я думаю, що максимум від чого вони захищаються від сонця та вітру, Угу. а не від уламків, наприклад, полі. Життя. Яша, мені так тебе не вистачає. Ніхто
Ніхто не дивиться за моїм стилем в армії. Ніхто не дає мені порад. Всім похуй, як я А може мене вважаю. там якось припишуть як стиліста їхні. Всі будуть на стилі ходити. Стиліста Маркуса. Бренди. Тримайтесь там. Ага, також. А можна вам дати сміття? Ні, папа. Давай, скільки часу тобі треба? 30 хвилин. Ну да. Ну да? Ну все, 30 хвилин, не хвилини більше. Ну да. Я розповідала тобі про те, як писали там на руках на Майдані. І ще перед тим, як я остаточно прийняла рішення служити, я зробила собі оце татуювання з групою крові для того, щоб комунікувати те, що у нас в країні війна і що кожен в неї залучений, навіть цивільні люди, тому що я була тоді цивільною. Потім це стало татуюванням про те, що я готова нести цю відповідальність, і от воно тепер є таке. Це дуже дорога термобілизна. Вона там суперфункціональна, з шерстю міріноса і все таке. І я собі зараз принципово купую все дороге і якісне, тому що хай всеруться москалі. Оп, чік. Мені сказали всі друзі, що я в цьому виглядаю як якась людина з космосу, коротше, футуристична. Вона реально дуже класно гріє, і це одна з небагатьох речей в моєму гардеробі, які у мене зараз по розміру, тому що, наприклад, я показую штани, мені їх навіть не видали, я їх навіть купила великими, тому що це найменше було із того, що є в магазині, і це просто треба брати, тому що речова служба в армії працює дуже хуйово. Мені з зимового не видали нічого. Термуху видали, але вона не дуже якісна. Класно, що вона є, але серйозно нічого мені не видали. Ні штанів. Ура! Тобто, отаке я собі купила. І я це буду підшивати в ательє, тому що насправді навіть чоловіки теж часто, худі чоловіки отримують собі там 52-го розміру форму, просто тому що речовики такі, на тобі. Їбись цим як хочеш. І люди між собою міняються, теж там підшивають і все таке. Файні штани, це софтшельчик. З карманчиками, з якимись теж пімпочками. Я вже мовчу про те, що це чоловічий крій. І вони всі в поясі завжди дуже широкі, якщо по стегнам сідають. Оце рекомендаційний лист, який я відправила. Це документ, за допомогою якого ми запрошуємо до себе в полк, зараз в бригаду, людей. Тобто це документ, за допомогою якого людину відпускають з її військового організму, а ми її потім приймаємо. І я відправила цей лист своєму знайомому. Він військовий, вже 8 років працює, воює на контракті. Тобто від самого початку цієї війни і до зараз він дуже багато і чесно пише про армію, про те, скільки відбувається хуйні, про friendly fire, про те, як свої вбивають своїх, про те, як ТРОшники там міни розкидують, де не треба. І на одній з таких мін він травмувався. Взагалі за останній рік він двічі травмований. І останній раз це травма руки.
Вона у нього зараз не рухається, і йому будуть робити операцію по пересадці нерва з ноги в руку. Не дивлячись на його дуже критичний погляд на армію, він все одно тільки чекає, щоб туди повернутися. Він тільки чекає, щоб знову бути в строю. І я не впевнена, що він зможе використати цей рекомендаційний лист, тому що, можливо, його відновлення після операції займе більше, ніж півроку. Але я вирішила зробити це для нього, як певний, не знаю, сувенір на сувенір, як певну таку вісточку, що на нього чекають в армії. Через загрозу повноштабної війни він мав забрати і сховати з батьківського дому всі фотографії свої в формі, тому що його сім'я живе в прикордонній області, і ще перед повномасштабкою він мав просто забрати всі спогади про нього з батьківського дому, тому що це становило небезпеку для його батьків. І мені це дуже близько, тому що я теж переживала за свою маму, коли вона залишалася в Харкові. І була загроза окупації, тому що ми знаємо, до кого перших приходять. До військових і всяких активістів. Все. А тепер на Київ.